Всім вітання, Крим Дефендерс передає з нашого темного складу, де ми проводимо завантаження на схід. Наша східна команда зібрала суперкласний цінний вантаж на передову. Ми передаємо ліхтарі, генератори, корисні речі, медицину, харчування, все те, що необхідно нашим бійцям на передовій, і нашим як лікарям, так і артилеристам, різним бригадам. Тому дякуємо вам за вашу підтримку. Завдяки вам це все є можливим. Прошу, підтримуйте нас і далі і слідкуйте за нашими новинами.